Простір для дітей облаштували у приміщенні будинку художньої та технічної творчості на вулиці Вокзальна у Кропивницькому. Приводити сюди дітей віком від 5 до 12 років можуть всі охочі жителі міста, каже керівниця проекту Ольга Сиротюк. Ми створюємо в Україні такі дружні простори, куди діти можуть приходити, відчувати себе в безпеці, знайомитися зі своїми однолітками, гратися, розвиватися і найважливіше – з допомогою наших професійних менторів отримувати психоемоційну підтримку. Приміщення обладнали меблями та настільними іграми. Є стіл для занять пісочною терапією. Мені це дуже подобається тут. Тут різні майстер-класи проходять. Дуже весело. Що ви тут робите? Що? Розкажи. Ну, там робимо, малюємо, граємось, розмовляємо. У цьому приміщенні з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну збиралися діти переселенців, говорить координаторка проекту в Кропивницькому Олена Рутюнян. Каже, нині мають можливість продовжити роботу із дітьми. Вибрали програму співдії, співдія діти, і завдяки підтримці маємо сьогодні облаштоване приміщення, яке абсолютно різних вікових категорій дітей і молоді має можливість задовольнити всі напрями діяльності. Каже, за потреби дітям переселенців тут можуть надати психологічну допомогу. Вони саме пережили такі стресові, травматичні події, які були спричинені війною. І вони потребують саме психосоціальної, психоемоційної підтримки. Тому що це і різного плану втрати, скажімо, і майно, і близькі. Свою 11-річну доньку приводить сюди з лютого, каже переселенка з Донецької області Тетяна Іванова. З кожним відвідуванням дитина стала розкриватися. Це дуже допомагає, з'явилися друзі. Заняття такі в них дуже гарні, діти спілкуються. Простір співдія заради дітей у Кропивницькому – третій в Україні. Всього їх відкриють 10, говорить керівниця проєкту Ольга Сиротюк. Наш проєкт має партнерів – це дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ і Міністерство молоді та спорту України. Завдяки цим партнерам ми сьогодні відкриваємо даний простір. Простір є наповнений різними інтерактивними куточками, інтерактивними стінами. Каже, відвідати простір можуть всі охочі щодня безкоштовно. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.